Ромео і Джульєта скорочено, дієві особи. Ескал князь Веронський. Паріс, молодий дворянин, родич князя, Монтекі Капулеті, глави двох ворогуючих родин. Старий дядько Капулеті. Ромео, син Монтекі. Меркуціо, родич князя і друг Ромео. Бенволіо небіж Монтекі і друг Ромео. Тібальт Небіш, сніори Каполеті, брат Лоренцо, чернець францисканець, брат Джованні, чернець того самого ордену, Балтазар, слуга Ромео, Самсон Грегорі, слуги Каполеті, П'єтро слуга Джульєтиної мамки, Абрам слуга Монтекі, Аптекар. Троє музикантів: паш Паріса, паш Меркуцьо, стражник, сіньора Монтекі, дружина Монтекі, сіньора Каполетті дружина Каполетті, Джульєта дочка Каполетті, мамка Джулієти Веронські городяни, родичі обох родин, маски, носії смолоскипів, пажі, сторожа, вартові та слуги, хор. Дія відбувається у Вероні. Початок п'ятої дії у Мантуї. Дія перша Багато років дві давні веронські родини Монтекі і Капулетті непримиренно ворогують. На початку першої дії зображено чергову вуличну сварку, що спалахнула між їхніми представниками. І лише завдяки втручанню князя Ескала не закінчилася кровопролиттям. Цього разу в зіткненні не брав участі син Монтекі Ромео. Таємно і без взаємності закоханий у дівчину на ім'я Розаліна, він пішов до лісу, щоб побути на самоті. Того дня в будинку капулеті готувалися до великого свята. Глава родини дав слузі список гостей, яких належало запросити, але той був неписьменний, тож не міг впоратися із цим дорученням. Зустрівши на вулиці Ромео і Бенволіо, слуга звернувся до них по допомогу. Ромео люб'язно погодився прочитати список. Побачивши там ім'я своєї коханої Розаліни, він вирішив за будь яку ціну потрапити на свято. Увечері Ромео, разом з Меркуціо і Бенволіо пробралися до маєтку ворога. Обличчя непрохані гості приховали під масками. У розпал святкування Ромео побачив прекрасну юну незнайомку то була Джульєта. Сцена п'ята зала в домі Капулетті Ромео. Померкли смолоскипи перед нею. І світить вродою вона своєю. На щоках ночі діамант ясний у вусі Мавра. Скарб цей дорогий і для землі, і для життя сія. Вона омріяна любов моя, її оточують прекрасні дами. Вона ж між них голубка між галками. Коли танок закінчать же саму, за ніжну ручку я її візьму. І щастя не земне тоді відчую. Чи ж я коли любив, чи ще люблю я? О, ні, зрікайтеся, брехливі очі. Не знали ви краси до цієї ночі. Тібальт по голосу це мусить бути Монтекі, мою рапіру, хлопче, як цей раб наважився прийти в блазенській масті, щоб глузувати з нашого бенкету? Ні, честь уроду я клянусь, за сміх убить його, вважаю, я не гріх. Капулетті. Спокійно, друже, не чіпай його. Поводиться він вічливо шляхетно. Сказати правду вся Верона славить його за честь, за виховання добре, за всі скарби Верони я не дам його в моїй господі зневажати. Тому вгамойся, не звертай уваги. Так хочу я. Коли мене шануєш, розвеселись, кинь хмурите чоло, бо хмуритись на святі непристойно. Пристойно, бо на святі в нас негідник, його я не стерплю. Капулеті, терпіть примушу, ти чув, хлопчиську, стерпиш, я сказав. Хто тут господар? Я чи ти іди, виходить Ромео до Джульєти. Коли торкнувсь рукою недостойно, і осквернив я цей алтар святий, уста два Пілігрими, хай пристойно цілунком ніжним змиють гріх тяжкий. Джульєта. О, Пілігриме, втім гріха немає, з молитвою торкатись рук святих. Такий привіт нам звичай дозволяє. Стискання рук то поцілунок їх. Ромео. Але крім рук, ще дано й губи їм. Джульєта. Так, для молитви любий Пілігрим. Ромео, ото дозволь мені святай устами молитися побожно, як руками. Джульєта. Нас незворушно слухають святі, Ромео, не рухайся ж, дай відповідь мольбам. Цілує її, твої уста очистили мій гріх, Джульєта, взяли твій гріх мої уста з твоїх, Ромео. Мій гріх в твоїх словах я докір чую. Верниш, мій гріх, знову цілую її. Джульєта, мов з книги ти цілуєш. Наприкінці свята за коханим відкривається жахлива правда. Вони діти затятих ворогів. Однак, Ромео і Джульєта відчувають, що їхня любов набагато сильніша за ненависть батьків.